Right.
Sorten ins Gefrisch und Bierchen, das Gesetz müssen dumpfen, volle Hose, 7 Kilo, breite Hose, wo wird ihr die Biotone? Denn es sieht jetzt wie die Sonne, sie sagt, sie zerstört es ab. Oh, yeah.
Thank you.
meine Deutsche. Yeah.
ich will kein Ende sein. Від нашого гурту ми хочемо подякувати ЗСУ за те, що у нас зараз є можливість проводити концерти, івенти та робити збори. Давайте їм поаплодуємо все разом, друзі. Ми зараз збираємо на квадрик, на Бахмутський напрямок, усе у той біля сцени, під сцени. Є два QR-коди. Можете зайти, глянути, прочитати інформацію там за бажанням зарепостити або кинути якийсь донат. Також ми хочемо шанувати пам'ять тих, хто загинув через російську агресію. Das soll immer so weitergehen.
gebracht, hab es aus meiner Brust gerissen. Mit diesem Herz hab ich die Macht, die Augenlider zu entreißen. Ich bin es, der Schaden war. Ein Herr scheint auf Verbannet, mein Herz braucht.
Yeah.
I'm
Yeah.
Du, das Bäume schlafen sein.
Thank you.
Що, ми потихеньку йдемо до фінальної точки програми. Радьте спускайтесь з нам, другий поверх, гей! Давайте вниз всі, на фаншону! Don't let them turn.
Thank you.
Yeah.
Спасибо.